Український суд все-таки виніс рішення у справі п'яного вінницького прокурора. Як та чому у цій справі прокурора, який був п'яним за кермом, з'явилась лікарка швидкої медичної допомоги не з Вінниці, де його затримували, а аж із Жмеринки. Така собі Юлія Пилипенко. Саме від вас, друзі, від вашої підтримки нашого інформаційного агентства залежить, чи будуть такі прокурори і надалі їздити п'яними за кермом, а подібні лікарі видавати відповідні довідки. Адже саме ж за це воює наш український народ із цією сатанінською державою. Саме для того, щоб в тилу ось такі ось особи сьогодні знищували наш український народ і на дорогах знищували наших з вами дітей, знищували простих перехожих. Адже п'яна людина за кермом – це 100% вбивця. Так-так, друзі. Можливо, і потенційний, але вбивця. А отже, ми не можемо дозволити, щоб на наших дорогах їздили всякі п'яні покидьки. І немає значення, хто ти – прокурор, суддя, чи генеральний прокурор, чи депутат, чи навіть президент. Усі рівні перед законом та судом. Тому перед початком цього відео дуже просимо усіх, поширте його, де ви тільки можете, аби не дати можливості втекти цьому прокурору, бо в нього ще залишилась апеляція. І тільки ми усі разом зможемо зробити так, аби апеляційний суд виніс законне та справедливе рішення. А якщо ви й далі хочете мовчати, то мовчіть. Але тоді не плачте, що на дорогах збивають ваших дітей. Нагадуємо, наше інформаційне агентство саме тому незалежне, що фінансується виключно з ваших донатів. Тому усім тим, хто хоче, щоб правди в Україні було більше, і хто має таку фінансову можливість, ви можете здійснити будь-який благодійний внесок на розвиток нашого каналу та нашого інформаційного агентства. Реквізити для цього є, як завжди, в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Так ось, Вінницький міський суд визнав винним заступника обласного прокурора Вінницької області Смуригіна Олександра в тому, що він, будучи п'яним, і в його крові знайшли аж 1,19 проміле, тобто майже 1,2 проміле алкоголю, і призначив йому покарання 17 тисяч гривень штрафу та рік без кермування. Тобто він найближчий рік не має права керувати транспортними засобами. Але в цій справі з'явилась дивовижна свідок, яка назвалась лікарем. І знаєте звідки? Аж із Жмеринської лікарні. Тобто прокурор був затриманий у місті Вінниці. І по суті під'їхати до вінницького наркодиспансера, якби він не погоджувався з показниками Драгера, він міг всього лише за 20 хвилин. Але ж навіщо? В Вінниці ж ми не можемо пройти. Нам потрібно їхати туди, де в нас знайомі. І ми поїхали. Інакше як пояснити це, що Драгер показує таку величезну кількість алкоголя в крові, а ось ця ось Юлія Пилипенко взагалі каже, що прокурор був тверезим. Але суддя Вінницького міського суду цій брехні не повірив і написав своє рішення, і вердикт ми вже вам оголосили. Але є, друзі, маленьке але. Оскільки цей прокурор має право подати апеляцію, в апеляційному суді буде один суддя. Саме тому ми з вами повинні контролювати, аби він не завіз туди відповідний кеш і його не виправдали. Дехто скаже, можливо, прокурор і дійсно був не п'яний. Можливо, Драгер показав неправильно. Все чудово. Можна було поїхати в відповідну лікарню, яка є на території міста Вінниці, причому спеціалізована, а не якась там районна, як він це зробив в іншому районі. І усім публічно показати, що він не п'яний. Все робиться настільки просто, що далі вже нікуди. Більше того, в матеріалах справи і в самому протоколі чомусь наш Олександр Смурегін, заступник обласного вінницького прокурора, погодився з показниками цього Драгера.
Цікаво, чому погодився? Да контужен он, чого з ним говорити? Тобто, по суті, визнаючи вину, він поїхав в інший район, де в нього, можливо, є знайомі, оскільки чомусь він не поїхав, як ми вже зазначали, до міста Вінниці, де його й зупинили. Боже, яке кончене! І вуаля, я вже не п'яний. Чудово, супер! Тобто тепер кожен алкоголік може сідати за кермо і їздити збивати, кого він хоче. Може не збити, звичайно, а може і збити. Ну, можливо, комусь не пощастить. Прекрасно. Где это ПТУ находится? Где вас выпускают? Ты скажи, я туда приеду, сожгу это все к чертовой матери. Але Вінницький міський суд не повірив усім ось цим ось бредням. Да потому что ты дебил. Ты понимаешь это или нет? Хоча і Смурегін Олександр, і його адвокат шукали будь-які можливі і навіть фантастичні ідеї для того, щоб виправдати своє алкогольне несп'яніння. І в тому числі волшебне пенділі. Саме тому вони допитували інспектора, який складав протокол, понад одну годину. Ви тільки вдумайтесь. А все для чого? Для того, щоб могти по якимось там процесуальним моментам скасувати, по суті, в майбутньому правильне рішення суду, оскільки ми вважаємо це рішення суду правильним. Всі чудово розуміють, що якби прокурор був дійсно тверезим, то жодної б справи не було, адже ніякий патрульний не пішов би просто так проти прокурора та ще якого. Цілого заступника обласного прокурора, який по суті керує Вінницькою областю. Олександр, от я зараз можу, ті, хто нас бачать, піднімаю ногу, завернуті носки. Але ж тепер прокуратура буде робити все, аби знищити нашого чесного та справедливого інспектора. Саме тому наше інформаційне агентство проти корупції буде цю справу тримати на контролі. Але, друзі, тільки разом з вами, оскільки ми усі, тільки ми усі велика сила. Отже, ми пропонуємо усім суспільством зробити так, щоб цей прокурор не зміг завести відповідний кеш у Вінницький апеляційний суд. Адже в найближчий час, ми впевнені, він подасть апеляцію. А для цього усі разом заходимо в реєстр, ми залишимо посилання на цей реєстр, контролюємо, коли з'явиться ця справа, номер справи ми також залишимо в описі під цим відео, і приходимо на суд. Адже, друзі, завтра будь-хто може потерпіти від цього прокурора або іншого. І на превеликий жаль, потім довести щось буде нереально. Тому ми повинні реагувати чітко і правильно. Кожен має відповідати за свої дії. Слава Україні!